Міст через річку Дніпро в напрямку правого берега на шаленій швидкості рухається автомобіль Mitsubishi. Якусь мить авто стає некерованим, і ми бачимо його гальмівний шлях і вилітає на зустрічку. В цю мить в напрямку лівого берега рухається автомобіль Subaru. Його водій усіляко намагається уникнути зіткнення і приймає праворуч. Втім, зіткнення таке відбувається, і автомобіль Mitsubishi проламує огорожу і вилітає в річку Дніпро. У Mitsubishi було подружжя. Воно впало в річку з висоти понад 50 метрів. 39-річний чоловік та його на 3 роки молодша дружина загинули миттєво. Понівечену машину з їхніми тілами знайшли не одразу. Було завершено 4 погруження, обнаружений даний автомобіль. Фактически при нульовой видимости водолазами было установлено, что в автомобиле находятся 2 человека, мужчина и женщина, которые тоже были зажаты. Спецоперація тривала кілька годин, і загиблих нарешті витягли на берег. Згодом підняли і затонулу машину. Чому водій Mitsubishi порушив правила? З якою швидкістю рухався? І чи був він тверезий? В рамках досудебного расследования будут приведены все необходимые экспертизы, в том числе трассологическая, чтобы установить характер движения обоих автомобилей. Пасажирам, котрі були в Subaru, яка перетворилася на купу брухту, поталанило. Вони травмовані, але живі. Першим, хто під'їхав до місця страшної аварії, був пан Владислав. Він і почув крики про допомогу. З салону розбитого автомобіля голосила жінка. Поруч із нею сидів непритомний водій. Я почав допомагати водію і пасажирці. Вони були в шоковому стані. Також Владислав викликав швидку та надзвичайників. Усі служби приїхали швидко. Нашими сотрудниками з допомогою аварійно-спасательного обладнання з автомобіля Subaru були деблокировані 2 чоловіка, ноги яких були зажаті в даному автомобілі. Травмоване подружжя негайно ушпиталили. Нині чоловік у реанімації, жінка в травматології. Є переломи конечностей у мужчини, стрясіння мозку у жінки. Угроза життя є? Состояние стабільне у обоих. За фактом ДТП на мості тривають слідчі дії. А от чи вживав 39-річний водій Mitsubishi напередодні фатальної аварії алкогольні напої, стане відомо після оприлюднення результатів розтину тіла. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.